Було запроваджено такий якби механізм, вартість газу плюс тарифи на розподіл, транспортування і постачання, і відповідно звідси сформувалась ціна на травень 8. Тобто 8,26 вона в травні місяці, і з червня місяця вона трішечки збільшиться. Ну, знову ж таки, від оцих от коливань, тому що НАК, видно, десь НАК «Нафтогаз України» закупив певний ресурс газу, і з червня місяця вона десь на 40 копійок трішечки збільшиться. Це буде 8,62. 8,27 і 8,62. Тобто ціна. Але крім цього, вона буде в кожному регіоні різна. Кожного місяця буде встановлена нова ціна в рахунку, який буде приходити на оплату. Тобто по цій новій ціні буде зроблений розрахунок вартості, скільки треба оплатити, і вони будуть бачити свого рахунку.